У Прилуках запрацювали брудні передвиборчі технології. Пізно ввечері 21 жовтня поліції стало відомо про розповсюдження агітаційних листівок, зміст яких міг ввести в оману виборців. Псевдоагітаційні матеріали потай підкладали під двері у під'їздах та розкидали в громадських місцях. Незаконну діяльність здійснювала група молодих осіб. Поліцейські швидко вирухували та затримали 19-річного прилучанина. Під час огляду патрульні виявили та вилучили в нього близько 150 одиниць агітаційної продукції, виготовленої з порушенням чинного законодавства. Друкована продукція не містила відомостей про установу, що здійснила друк, їх тираж, інформація про осіб, відповідальних за випуск. Крім того, зміст агітаційних листівок міг вести в оману виборців. Вказаний номер кандидата не відповідає його справжньому номеру у виборчому списку. Крім відсутності вихідних даних та недостовірної агітації, політичний оглядач Павло Пущенко простежив у листівці технологію двійника. Найчастіше її використовують явні конкуренти очевидного лідера передвиборчої гонки. Це технологія конкурентів. Звичайно, що ця технологія досить відома є, коли намагаються таким чином відтягнути, скажімо, голоси у кандидата, відповідно, заплутуючи його з попередніх виборів, наприклад, те, що я спостерігав, 2-3% таким чином технологія двійників вона відтягує. Як правило, технологія двійників розрахована на низьку інформованість виборців. Прилучани засуджують такі методи боротьби за мандати та запевняють, що свій вибір робитимуть свідомо та уважно. Ви ж дивіться, що Ольга Михайловна і там Ольга Васильівна, по-моєму, да? Це така гра, мені кажеться, що, я не знаю, лізуть усі, кому треба, кому не треба. До корита. Це політичний двійник, так. Да. Це моя особиста думка. Це моя особиста думка, і я ставлюсь до цього, ну, як би сказати, отрицательно. Це неправильно. Але хто це робить, то хай відповідає. Нечесно, це не хорошо. Представляю так, як за Юлію Володимирівну голосували. Двійник, бо вона потеряла голоса, і це таке саме буде. Спеціально робиться, щоб обдурити людей. Будьте уважні, пенсіонери, кого вибираєте, дивіться внимательно на фамілію, на отчество, на все остальне. Аби не стати жертвою будь-якої із чисельних брудних передвиборчих технологій, Павло Пущенко радить виборцям в першу чергу тримати напоготові критичне мислення, особливо ближче до голосування. Останні дні, звичайно, перед виборами, перед днем голосування, вони завжди найбільш такі гарячі і завжди супроводжуються, скажімо, великою кількістю таких недоброчесних методів, зокрема і поширення анонімних, дискредитуючих або вводячи в оману листівок. Це вже 9-те порушення виборчого законодавства зафіксоване на Прилуччині впродовж цієї передвиборчої кампанії. Загалом на Чернігівщині правоохоронці зафіксували 152 події, пов'язані із виборчим процесом. По 25 із них складені протоколи, 20 внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Щодо молодика, поліцейські склали адміністративний протокол за частиною 2 статті 212 прим. 13 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Виготовлення або розповсюдження друкованих матеріалів передвиборної агітації, які не містять відомостей про установу, що здійснила друк, їх тираж, інформацію осіб, відповідальних за випуск. Адміністративні матеріали скеровано до суду. Приклади псевдоагітаційних листівок були також надані місцевим представникам громадянської мережі «Опора».